Перед фотосесією жінкам роблять зачіски та макіяж. Це героїчні дівчатка, які... Це героїчні жінки, які ростять і віддають свою любов діткам. Це особливі мами. Я та інші майстри даємо їм можливість відчувати себе красивими. Останні приготування. Жінок по черзі запрошують на зйомку. Локація – музей російського драматичного театру. Першою фотографують Інну Цегельну. Жінка виховує двох дітей – 5-річного сина Тимошу та 4-місячну доньку. У сина – дитячий церебральний параліч. Жінка намагається брати участь у різних соціальних проєктах. Говорить, тут вона може відпочити і відволіктися від буденності. Все дуже насичено, приємно. Все дуже насичено, приємно. Ти відриваєшся від атмосфери, що ти сидиш вдома. Весь час ти з дитиною. Дитина лежача, а ти весь час з ним. А тут макіяж, зачіска. Для мене це відпочинок. Вперше бере участь у соціальному проєкті Анастасія Євдокімова. З Валентиною жінка знайома давно. Раніше допомагала з проєктами. Це дійсно така нагода і зустрітись, і, ну, можна чесно сказати, відпочити від своїх проблем, від своїх труднощів, які в кожної з нас, в кожної мами, яка виховує особливо дитину, вони є. Ми тут сьогодні, щоб подарувати собі трошки щастя, трошки радості, ну, і показати іншим, що це не так страшно, що ми теж люди. Фотографує жінок миколаївський фотограф Сергій Булкін. На одну модель витрачає 20 хвилин. Говорить, до кожної потрібно знайти підхід, адже жінки всі різні. Спочатку потрібно знайти контакт з моделлю, поговорити, посміхнутися, непомітно сфотографувати, зрозуміти характер, побачити щось особливе в ній. Це індивідуально для кожної моделі. Чому я вирішив взяти участь у проєкті? Тому що це діти. Діти сонця їх називають, а тим більше мами, які живуть з цими дітьми, котрі вчать їх жити, які вирішують всі їхні проблеми. Їм теж хочеться свята. Голова Миколаївського обласного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко розповідає, після завершення проєкту випустять соціальний календар. Шість мам, всього буде 12 місяців, тобто 12 мам з різними діагнозами діток. Кожен місяць буде присвячений якомусь діагнозу. Це буде не просто красива картинка, цей календар нестиме соціальний характер. Тобто ми будемо писати якісь цитати для того, щоб пояснити, що існують дітки з тим чи іншим діагнозом. Чому обрав українські наряди? Тому що я вважаю, ми живемо в Україні, а жінки – це берегині. Вбрання та прикраси не повторюватимуться. Кожна жінка в різних образах. 12 жовтня фотографуватимуть ще шістьох жінок. Календар друкуватимуть у Києві форматом А2. Презентувати планують в кінці листопада. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.